11 тисяч першокласників Дніпра навчатимуться за новою програмою. Із 1 вересня вони долучаються до так званої НУШ – нової української школи. Це реформа Міністерства освіти, яку впроваджують по всій Україні. Ідея в тому, що учнів початкової школи навчатимуть в ігровій формі. На втілення задуму з державного бюджету виділяють 1 мільйон 385 тисяч гривень. У Дніпрі НУШ запрацювала ще рік тому на базі 143-ї школи. Цьогоріч її впровадять у 145 закладах Дніпра. Більше 8,5 мільйонів гривень піде на закупівлю дидактичних матеріалів, конструкторів, посібників і близько 11,5 мільйонів на нові меблі. Зокрема, це одномісні парти, які за бажанням дітей можна розставити у довільному порядку. І також для кожного класу придбають ноутбук. На це піде майже 3 мільйони гривень. Крім того, в кожному кабінеті буде живий куточок, настільні ігри, зона відпочинку та власна бібліотека. Підручники також замовили нові – 83 тисячі примірників. Міністерством розроблено і затверджено дві типові програми – за авторством Романа Шияна і за авторством Олександра Савченко. Але на сьогодні міністерством затверджено ще 8 нетипових програм, але які можуть використовуватися в перших класах. Це всім нам відомий інтелект України. З 1 вересня він буде впроваджуватися в перших класах 42 закладів, 53 класи. Ростов, це нетипова програма Ростов, 8 закладах освіти, 13 класів. На крилах успіху буде впроваджуватися у 5 закладах освіти, 5 класів. І вальдорфська педагогіка в 2 закладах освіти, 2 перших класи. І особливий акцент нової української школи – це підготовка вчителів. Так, 753 педагоги Дніпра наразі проходять перекваліфікацію. До роботи з дітьми їх допустять лише за наявності 2 сертифікатів про закінчення тренінгів та онлайн-курсів. Разом із тим, час тривалості уроку для першачків лишається незмінним – 35 хвилин. У кожен клас набиратимуть по 30 дітей. Оцінки у перші 2 роки навчання малечі отримувати не буде, а в зошиті писатиме простим олівцем. Терміни канікул освітні заклади визначатимуть самостійно.